собі дід Андрушка, а в нього була баба Марушка. А у баби була донечка Мінка, а в дочки була собачка Хлінка, а в собачки була товаришка Киця Варварка, а в киці була вихованка Мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав в городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив грібку. Працював дід немарно, зійшла грібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою грібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, губ-губ, узяв рібку за зелений чуб. Тягне руками, вперся ногами, мучився весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. «Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи». Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. «Ходи, доню, не лежи, нам рібку вирвати поможи». Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками, впираються ногами, промучились весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку Сіроманку. Ходи, Сірочко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід упав на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка Шусю Шпарку.